вами, то давайте согласуем до пикета создания национального парка. И вот буквально вчера. Переговорщики нам принесли согласие Госкомлесхоза по поводу создания национального парка. Вот этот документ, он у меня есть. То есть, сказать, Госкомлесхоз выполнил главное наше требование. Вот я его показываю. Значит, Министерство охраны навколишнего природного середовища. Это письмо Госкомлесхоза, Министерство охраны навколишнего природного середовища. Подпись пан Тимошенко, голова Держкомлесхозу. Держкомлесхоз на виконання указу президента України від 1.12.2008 про розширення мережі та території національних природних парків та інших природно-заповідних об'єктів погоджує створення національного природного парку Дніпровсько-Тетерівський на базі Дніпровсько-Тетерівського державного лісового господарства, що відноситься до сфери управління Київського обласного управління лісового та мисливського господарства по прикладуванні Держкомлесхозу. Голова Микола Тимошенко. Таким образом, наше главное требование выполнено, и мы, как люди порядочные, не будем позорить руководство, уважаемое руководство Госкомлесхоза, надуванием презервативов, и на этом пикет закрываем.